Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – громадський бюджет. Як повідомляє сайт Миколаївської міської ради, у Миколаєві планують запровадити шкільний громадський бюджет. З якою метою, хто може брати участь у конкурсному відборі і як реалізуються проекти, що отримали фінансування, розкажуть наші гості. В студії директорка департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради Тетяна Шульченко та керівник експертно-громадської ради виконкому Миколаївської міської ради Артем Лишиленко. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, спочатку давайте з'ясуємо, як працює програма «Громадський бюджет» в Миколаєві. Ну, нагадаємо, що у нас ця програма запроваджена з 2017 року, коли була прийнята програма та положення про громадський бюджет депутатським корпусом та підтримана міським головою. І з 2017 року у нас стартувала реалізація даної програми. З 2017 року це у нас такий був пілотний, да? Ми хотіли якомога швидше запустити даний проєкт, оскільки він тільки починав в Україні реалізовуватись, і місто Миколаїв доєдналося до програми ПАУСІ, яка й допомагала нам розробляти даний проєкт і основні принципи громадського бюджету донести до наших містян. У розробці даних програм та положень брали участь і громадськість, і депутатський корпус, і виконавчі органи. Тому було підтримано даний проєкт рішення і проголосовано. На сьогодні вже у нас відбулося 3 конкурси проєктів громадського бюджету. І протягом цих 3 років у нас подано близько 300 проєктів від містян. І реалізовано вже в перший рік, це у нас виграно переможців 28 проєктів, у другому році це 26 проєктів, і сьогодні знаходиться на стадії реалізації 30 проєктів. 30 проєктів у нас складаються з малих, великих та соціальних проєктів. Серед малих проєктів, це у нас в цьому році 16 проєктів знаходиться на стадії реалізації, 9 великих і 5 соціальних проєктів. Щодо суми, яка виділяється на фінансування даних проєктів, слід зазначити, що кожного року відбувається збільшення даної суми. Так, в перший рік реалізації на проєкти було направлено близько 10 мільйонів, на другий рік реалізації це 12, і сьогодні на стадії реалізації знаходяться проєкти на загальну суму орієнтовної вартості 15 мільйонів гривень. Тетяна, скажіть, будь ласка, яка тематика соціальних проєктів? Соціальні проєкти – це проєкти, які направлені на осіб з обмеженими можливостями. І нагадаємо, що це перший рік, 19-й рік, в якому була запроваджена дана категорія, і вони розпочали подаватися, і от в цьому році ми будемо їх реалізувати як окрему категорію. Це різні напрямки. По-перше, це пов'язані з вадами здоров'я. Да? Тобто є проєкт, направлений на осіб, які мають вади руху. Для них розробляються спеціальні програми на базі також за підтримки комунального некомерційного підприємства лікарні номер 4, міської лікарні номер 4, на базі якого будуть проходити подібні заходи. Є такий проєкт «Солодкі діти». Він пов'язаний з допомогою дітям для інсуліну. Є проєкти «Фестиваль лабораторії інклюзивних практик», тобто різні заходи для дітей з обмеженими можливостями, які адаптуються, да, і є спільні заходи, які проводяться даними організаціями. А чи є нереалізовані проекти? А вот давайте мы, прежде чем поговорим о нереализованных, напомним, в принципе, горожанам и зрителям, давайте, как это работает. Потому что мы как бы сразу перешли с вами к обсуждению проектов, которые получаются, да? Но вот сам механизм, я думаю, что все-таки еще для многих горожан не совсем еще на слуху тема общественного бюджета. И было бы хорошо, если бы мы, пользуясь сегодня возможностью эфира, рассказали бы о том, напомнили, как это работает. Возможно, это кого-то из зрителей, да, побудит, заинтересует. Будь ласка, значит, Артем Николаевич, каким образом работает? Что такое вообще общественный бюджет? На самом деле это часть городского бюджета. То есть бюджета общины, который мы с вами как налогоплательщики наполнили средствами через наши налоговые платежи. Часть этого бюджета зарезервировано для проектов, которые разрабатывают сами горожане. Это могут быть как просто люди индивидуальные, в возрасте от 14 лет, то есть фактически уже взрослые, так и проекты, подготовленные группой людей в интересах
там, определенной территории, микрорайона. Что важно? Каждый проект должен быть интересен, общедоступен и интересен всей общине. Потому что проект предлагается, затем происходит процедура голосования. То есть те проекты, которые прошли отбор, в первую очередь работает экспертная группа, которая оценивает их на выполнимость. Потому что, в принципе, вы знаете, очень много иногда бывает хороших желаний, да, вещей, которые хотелось бы сделать в городе, но это могут быть объекты областной коммунальной собственности, и мы не сможем потратить деньги городского бюджета на их реализацию. Это могут быть проекты очень большой стоимости. Здесь надо сказать, что... Проекты должны быть реальными, так? Конечно. Чтобы втілити в життя их. Абсолютно. И проекты крупные, это проекты стоимостью до 1 000 000 гривен, и все остальные проекты, которые малые и социальные, это проекты до 300 тысяч гривен. Так вот, проекты проходят экспертизу, после этого выносятся на открытое голосование. И мы с вами различными инструментами, это могут быть и прямое голосование, прийти заполнить бюллетень в центре административных услуг, это может быть и онлайн-голосование на платформе, это может быть и голосование средствами электронными с помощью банка ID. Поэтому, в принципе, сегодня, учитывая, что и мир идет в цифру, Николаев в этом плане тоже не пасет задних, поэтому только прямое голосование, без посредников. Сами горожане определяют, нравится им этот проект или не нравится. Те проекты, которые побеждают, после этого реализовываются. Реализовываются, опять-таки, распорядителями бюджетных средств, то есть это должностные лица местного самоуправления, которые и обязаны следить за целевым использованием, за правильной бюджетной дисциплиной. Вот. Поэтому вот так это работает. Зрозуміло. А які проекти не реалізовані? Ну, були такі проекти у нас у першому році. І чому? Да, були такі проекти, оскільки, нагадаю, що перший рік, я вже казала, це був у нас такий пілотний, і на реалізацію проєктів було лише півроку. В зв'язку з цим близько 5 проєктів не були в повному обсязі реалізовані. На сьогодні вже 3 проєкти з цих нереалізованих реалізовані, і залишаються нереалізовані 2 проєкти, вони розташовані якраз в школах. Це були проєкти, які розташовувалися в школах. Вони не були реалізовані у зв'язку з тим, що, скажімо, така підрядник, да, не реалізував їх вчасно, і потім головним розпорядником було подано до суду, да, для того, щоб повернути кошти міського бюджету. І протягом минулого року тривали якраз судові процеси. Вже закінчені дані судові процеси. І сьогодні головним розпорядником визначено управління капітального будівництва, які на сьогодні вже включили дані проекти в свої програми і планують реалізувати їх найближчим часом. Тобто вони будуть реалізовані, так? Да. Така позиція, що ті проекти, які не були реалізовані в рамках громадського бюджету, вони повинні бути вже реалізовані в рамках інших міських цільових програм. Тому розпорядники зараз працюють над тим, щоб ці проекти були реалізовані. Ви знаєте, да, один із таких, от, на мій взгляд, существенних плюсів вообще инструмента общественный бюджет, это то, что вот эти проекты, а особенно вопросы себестоимости услуг, которые за деньги нашего городского бюджета в рамках этих проектов приобретаются в интересах общины, находятся все время под очень таким, вот, знаете, внимательным контролем. Как со стороны авторов, а это горожане, так и со стороны общественных институтов, экспертно-общественного совета, потому что мы хотим понимать, сколько это стоит на самом деле, а главным их очень хотим, чтобы эти проекты все были успешными. Поэтому вот такой вот показатель реальной стоимости тех или иных услуг, потому что часто это проекты, связанные с благоустройством, да? А благоустройство у нас есть не только в рамках общественного бюджета, а и в целом в других бюджетных программах. Поэтому это очень такой интересный, на мой взгляд, инструмент, который позволяет людям не только выбрать, что бы они хотели реализовать, да? Но и увидеть, а сколько же это на самом деле при таком внимательном общественном контроле может стоить. Це головне. 11 березня поточного року виконком Миколаївської міської ради розглянув проєкт рішення про внесення змін до положення про громадський бюджет Миколаєва і підтримав запровадження нової категорії проєктів шкільного громадського бюджету. Будь ласка, Тетяна, Артем, що це за категорії і для чого це необхідно? Ось ми бачимо, що відеоматеріал з цієї ради, ось Тетяна, і ви виступаєте. Будь ласка, що це за категорії?
Що таке шкільний, да, громадський бюджет? Хочу нагадати, ну, в зв'язку з чим, да, з'явилася дана ідея. По-перше, в січні місяці відбулось, десь наприкінці січня відбувся форум практиків партиципації, тобто це форум, який вже четвертий рік поспіль проходить. В ньому задіяні всі міста України, да, у яких впроваджується громадський бюджет, міста закордонних країн, це і Польща, і Грузія, і Португалія, в яких, да, в тому чи іншому вигляді реалізується громадський бюджет. І саме на цьому форумі піднімалось питання, що є таке явище, як шкільний громадський бюджет, воно досить таки є розповсюдженим вже. Тобто це не нове явище, так? Воно як набирає оберті, да? Тобто воно було, наприклад, в Польщі, да? Але сьогодні воно більш поширюється вже і на території зарубіжних країн. А для нас нове? І для нас, ну, в принципі, да, в тому форматі, який запропоновано, угу. Це є більш такий новий проєкт. І сьогодні декілька міст, які презентували, як він працює вже, це, зокрема, Полтава. Да? В Полтаві він взагалі працює на території всієї Полтавської області. Інші міста презентували, як працює цей шкільний громадський бюджет. І головна ідея проєкту – це залучити саме дітей до процесу громадського бюджету, щоб це не було там на фінансові потреби там директорів шкіл, да, чи якихось нереалізовані їх ініціативи, а це саме, щоб діти обирали ті проєкти, які їм цікаві, і вже розпорядник реалізовував ті проєкти, якщо вони одержують перемогу на голосуванні. У зв'язку з цим було, скажімо, запропонована така ідея. І хочу зазначити, чому саме в Миколаєві, наприклад, оскільки сьогодні в нас досить такі, наші служби активно працюють щодо створення такого міста дружнього до молоді. Да? У нас і приєднано до програми ООН «Місто дружнє до молоді». І сьогодні ми також працюємо, є одним з 13 місць, це Конгрес Ради Європи, який проєкт на залучення молоді до бюджетних процесів. Тому це є одним з таких інструментів залучення молоді. І сьогодні от категорія дітей від 14 до 18 років, які наразі можуть подавати проєкти, це лише 2% від поданих проєктів. Тому якщо підвищити цей показник, це підвищить і якість самого громадського бюджету, і, звичайно, підвищить обізнаність дітей. Да, і долучить їх вже до загальноміських проєктів. Навіть авторитет міста. Будь ласка, Артем Миколаївич. Хотілося б ще що додати. Паралельно, да, вот, з тим, що, о чому говорить Тетяна, в рамках моніторинга вообще исполнения общественного бюджета экспертно-общественный совет встречался с руководителями школ, представителями местного школьного самоуправления, то есть с теми же ребятами. И проговаривали, что в принципе на самом деле есть идеи. Не всегда получается подготовить действительно качественный проект. И тут то, что мы эту категорию вводим, важно то, что школьники, да, научатся мыслить категориями проектного менеджмента. Сегодня вообще формат проектного финансирования, это, ну, наверное, это основной вообще тренд. И таким образом осуществляется фактически полностью все бюджетное финансирование и программное финансирование в странах Европейского Союза. В Украине тоже к этому мы движемся. Поэтому умение готовить проект, понимать, как им управлять, понимать, как технически, да, проект может быть выполнен. И мыслить вот именно категориями, что проект это от и до, и кто должен быть подключен. То есть фактически уметь управлять проектом – это очень полезный навык и, наверное, до сегодня даже необходимый. Поэтому то, что сегодня школьники Николаева, я надеюсь, там мы об этом поговорим дальше, получат эту возможность, да, это все-таки навык практической реализации вот, инструментов проектного менеджмента для старшей школы. Я знаю, что идей у ребят на самом деле очень много. Вот, поэтому это полезный навык, который сделает наших школьников более вообще конкурентоспособными, в том числе и на рынке труда. Потому что принимая на работу молодого специалиста и видя у него в резюме запись о том, что он еще в школьные годы, да, реализовал какие-то проекты, инициативы, і вони у нього вийшлись, але це завжди огромний плюс. Ну, звичайно, перевага буде йому надаватися. Зміни погодила профільна координаційна рада, експертна громадська рада при виконкомі міської ради. Скажіть, будь ласка, Артем Миколаївич, обійшлось без зауважень? Нет, без зауважень не обошлось. Дело в том, что, ну, достаточно мы плотно обсуждали.
фактически большая часть рекомендаций экспертно-общественного совета вошла в тот проект, который сегодня уже на рассмотрении у депутатского корпуса. Мы предложили, чтобы отдельно были включены категории научно-технических, то есть проектов, связанных не просто с научной деятельностью, исследовательской, а и технической, учитывая, что все-таки Николаев – это город с очень большим инженерным, техническим потенциалом, и не хотелось бы, да, этот навык, эту компетенцию потерять. Поэтому важно было бы, чтобы те проекты, которые предлагаются к реализации в школах, содержали и возможность для вот таких вот технических вещей. А який обсяг фінансування проєктів? Ну, взагалі у нас на цей рік передбачається 18 мільйонів гривень. У разі, якщо буде запроваджена, да, ця категорія, пропонується, щоб ця категорія була від 10 до 20% від загальної суми громадського бюджету. В залежності від того, да, в який рік це буде запроваджено, в залежності від того, яка сума буде виділятися на громадський бюджет, то ну, в тих чи інших пропорціях буде виділятися сума. Наприклад, якщо там 18 мільйонів, да, візьмемо, і там ми пропонували це 15% для того, щоб проекти великі, соціальні і малі залишились не менше, ніж у минулому році, це приблизно 2,7 мільйонів гривень. Але якщо це інша сума, да, громадського бюджету, загальна сума, інша сума громадського бюджету, то, звичайно, це інші пропорції, інша сума проєктів шкільного бюджету. На сайті міськвиконкому йдеться про 300 тисяч гривень, обмежений громадський шкільний бюджет. Це обсяг одного проєкту. Чи вистачить? Обсяг одного проєкту, це до 300, тобто він може бути менше. Чому 300? Обговорювалося дані питання. Може бути менше, але не більше. Так, не більше. Для того, щоб це розглядалося по принципу, як ми вводили соціальні проєкти, вони також до 300 тисяч. Це такі малі, скажімо, проєкти. У нас є малі проєкти соціальні, якщо будуть, то шкільні громадські бюджети, як прототип шкільного, для того, щоб побачити взагалі, які у дітей є проєкти. Можливо, коли будуть доопрацьовуватися, да, в подальшому, якщо впроваджено, то, можливо, будуть і зміни, оскільки ми кожного року аналізуємо виконання проєктів, аналізуємо подачу проєктів, проходження експертизи і кожного року вносимо якісь корективи. Тому це досить такий динамічний процес. Артем Миколаевич, да, действительно, процесс динамический, и мы все-таки приняли решение, что 300 тысяч – это единая цифра для малых проектов. Из опыта предыдущих лет, проекты, которые реализовывались как, ну, на базе школ, как школьные инициативы, да, как правило, это действительно были проекты вот в пределах этой суммы. Например, да, то есть у нас были проекты там STEM-лаборатории, то есть лаборатории робототехники в школах. Это были различные проекты, связанные с организацией кружков. Поэтому вот цифра, она взвешенная, она понятная, ну, вот поэтому, и она единая для всех малых проектов. Еще раз, большие проекты громадского бюджета до миллиона гривен, малые проекты, вне зависимости от социальные это или школьные, или просто малый проект, 300 тысяч. Поэтому, чтобы все было как единый подход. А подавати можуть учні загальноосвітніх середніх закладів міста Миколаєва? Ну, да, даним проєктом рішення, яке розглядав виконком, да, передбачається, що це учні загальної середньої школи від 14 до 18 років. Тобто, які вже отримали паспорт і можуть, скажімо, заповнювати дані цієї анкети. Звичайно, ці діти, які менші, вони можуть долучатися до ініціативних груп, об'єднуватися, да, з старшокласниками. Проєктні команди, так називаємо. Да. Це і, теж можливо, так? Звичайно, да, це вже в рамках школи, да, вони будуть кого долучати до реалізації цих проєктів, я маю на увазі класів, і вже можуть долучати і інші класи для того, щоб реалізувати більш масштабні проєкти. Оскільки, наприклад, тематика даних проєктів, вона різна. Да, це є інфраструктурні проєкти, тобто це проєкти, які направлені на таке на розумне пристосування території, тобто що їм цікаво дітям, що це може бути. Також це проєкти культурного спрямування, наукового спрямування, спортивного спрямування. І, звичайно, якщо це будуть якісь там спортивні змагання, не знаю, фестивалі, то, звичайно, це можна залучити всіх дітей школи, всім це може бути цікаво. У зв'язку з цим вони можуть об'єднуватися, да, і подавати, звичайно, буде автор, да, якому виповнилося, але ідеї можуть бути враховані і менше груп дітей.
И логично в том, чтобы все-таки действительно в каждой школе, вот говоря о в целом, да, проектном менеджменте, о работе с проектом, чтобы все-таки в школах формировались так называемые проектные команды, да, где есть определенное распределение ролей, опять же, в зависимости от того, что это будет за проект. То есть, если это, например, проведение какого-то мероприятия, безусловно, там есть место для и старших школьников, и ребят помладше. Вот. Поэтому тут как бы все-таки мы хотели бы, чтобы это было инструментом для обретения, в том числе и нашими школьниками, новых навыков. А чи можна вважати громадський шкільний бюджет засобом, механізмом реалізації активності молодих людей, які мають власні ідеї, але не мають коштів? Звичайно, да, це досить такий, да, гарний інструмент. І окрім того, це, скажімо, такий інструмент дієвий, да, конструктивний. Тобто ти пропонуєш і реалізуєш. При этом, опять-таки, вот вспоминая о том обсуждении, которое проходило в рамках экспертно-общественного совета, для нас большим, ну, скажем так, риском, да, мы считали, что школьный общественный бюджет может стать, знаете как, заменой качественной реализации, качественного исполнения бюджетной программы «Освіта». Так, а что поэтому сделать, чтобы нам хотелось, чтобы этого не было. Поэтому авторами проектов могут быть именно сами школьники. Не директор школы, который посчитал, что ему нужно, там, я не знаю, спортивную площадку. Если дети сами так решили, вот в таком случае это будет реализовано. Поэтому хотелось бы все-таки, чтобы это не влияло на качество подготовки, да, бюджетных запытов, качество вообще наполнения и исполнения программы «Освіта», а это действительно дополнительный инструмент, вот то, о чем вы сказали, ребятам реализовать свои собственные идеи. Ми записали телефоном коментар радника міського голови з питань реалізації та розвитку громадського бюджету Дениса Барашковського. Давайте послухаємо його коментар, будь ласка. З приводу додаткового блоку фінансування громадського бюджету шкільних проєктів, я повністю погоджуюсь. Мене влаштовує саме те, що там буде кількість проєктів невеликих. Це дуже важливо, тому що ми по першому року існування громадського бюджету знаємо з вами, що всі проєкти саме великі вигравали шкільний за счет, так би мовити, батьківського ресурсу. Але цей раз ми вже вивчили цей досвід і досвід шкільних бюджетів інших міст. І саме малі проекти дають змогу долучити якомога більшу кількість містян до проєктів громадського бюджету. І я повністю це підтримую. І на цей рік можу вам доповісти відповідально, що всі проекти йдуть без перешкод. Всі проєктанти і автори працюють з проєктантами досить ефективно. І я вважаю, що цей рік, ми вже четвертий рік існування громадського бюджету, пройдемо з таким, як би мовити, проривом в плані долучення ще більшої кількості людей до реалізації громадського бюджету, в тому числі з залученням шкільних проєктів. Тому громадському бюджету бути, і він розвивається досить суттєво. Ось Денис Барашковський вважає впевнений, що шкільному громадському бюджету бути, Артем Миколаївич. Я теж сподіваюся, що цей документ буде підтриманий депутатським корпусом. От к тому, що говорив Денис, ведь дуже важливо в тому, щоб дійсно виростало наступне покоління активних горожан, які вже спробували свої сили, убедились, да, что это работает, что гражданская активность может быть реализована в конкретные вещи, в конкретные проекты, действия, объекты, да, которые украсят территорию города, сделают нашу жизнь более комфортной. То, скажем так, через год, через два, через пять, а я верю в то, что этот инструмент будет работать дальше, я думаю, что ребята, которые пройдут вот такую вот школу школьного общественного бюджета, смогут дальше предлагать, возможно, уже и большие, более масштабные проекты в своих микрорайонах. І фактично, знаєте, як буде більше неравнодушних ніколаївців.
Це дуже добре. А як ви плануєте розповсюджувати ідею впровадження шкільного громадського бюджету? Після прийняття вже рішення про громадський бюджет, да, підтримано, коли буде вже він винесений на розгляд сесії, коли пройде всю процедуру, це розгляд комісіями, да, якщо будуть там якісь зміни, оскільки можуть бути і зміни, да, до опрацювання даного проєкту рішення, то от після цього, можливо, буде, у нас така є ідея зробити такі школу громадського бюджету в школах і розповідати дітям, як це все робити. Як ви сподіваєтесь, депутати підтримують вашу? Я думаю, що принципово проти цього вони не є. Можливо, там є якісь, будуть якісь зміни до опрацювання. Тому що ж передбачено виділення грошей? Ну, на сьогодні у нас в програмі вже є 18 мільйонів гривень, а кошти будуть виділятися вже після того, як пройде конкурс під конкретні вже проекти, які виграють. У нас кожного року ті проекти, які пройшли загальноміське голосування, підтримуються депутатами і не має ніяких заперечень щодо цих питань проєктів. Ну і ще к вопросу о том, яким образом розказувати більше общині, ну в тому числі і благодаря Суспільному, вам спасибо за можливість ще раз розказати горожанам о том, що в Ніколаєві це працює, і це дійсно успішний проєкт. Завжди з вами. Спасибі, що ви прийшли до нас в студію. Це була тема дня. Тетяна Шуліченка та Артем Вишеленко – наші гості сьогодні. А якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.